Вітаю вас. Ефір продовжує гість у студії. Мене звати Ярослава Княжинська. Сьогодні піде мова про особливих діток, а точніше про проблеми, з якими зіштовхуються їхні батьки щодня у суспільстві. Моїм гостем є Каріна Прокопюк, заступник голови громадської організації Всеукраїнської асоціації кришталевих людей. Вітаю вас. Вітаю. І почнемо з найголовнішого. Тож, з якими проблемами у суспільстві зіштовхуються батьки та особливі діти? Ну, проблем багато. В першу чергу, напевно, це доступність. Доступність якихось місць, магазинів, гуртків, дитячих майданчиків, куди можна піти з дитиною, якщо дитина, наприклад, користується візочком. Немає пандусів, вони є навіть таке, що їх ніби зробили, збудували, але вони під таким кутом, що ну, неможливо на нього взагалі піднятися. Транспорт, я теж рахую, мало доступний. Якісь ще тролейбуси, в які можна поставити той візочок. А, наприклад, ті самі маршрутки в нашому місті – це такий найчастіше вживаний транспорт громадянами. Ну, і не виходить з візочком добратися. Потім, наприклад, така тема інклюзії. Ну, батьки, з якими ми спілкуємося в нашій організації, і взагалом батьки, дуже багато жаліються, що не приймають дітей. Якийсь от опір створюють в садочки, в школи, не хочуть брати на себе чи то відповідальність, не хочуть навіть спробувати дати дитині такого шансу. Наскільки часто батьки можуть дозволити собі з особливими дітками вийти, наприклад, в кафе в нас в місті або ж на дитячий майданчик? Чи створені в нас умови для таких діток на щасливе і повноцінне дитинство? Ну, повністю, звичайно, що не створені. Майданчики не пристосовані загалом, дуже мало, не мало, а там щось уже, що батьки на своє бачення десь можуть дитинку посадити, якщо це ну, фізично можливо, якщо здоров'я там дитини дозволяє. Це да. Кафе, ну, так само не створені ті ж пандуси, ті якісь, щоб можна було зайти з візочком чи десь його лишити. Ну, дитячі, я знаю, стульчики є ніби всюди, але ну, буває таке, що тільки з візочком, або широкий візок, якщо вже доросліша дитина, вона користується спеціалізованим візочком, може десь він навіть не проходити в двірний отвір, і людина не попадає просто в приміщення. Як ви вважаєте, чи в нас налагоджена комунікація між суспільством і батьками, які виховують особливих діток? Ну, я вважаю, що раніше це була взагалі така сплошна проблема, дуже велика проблема. Ще при Радянському Союзі, коли це все якось ховалось, закривалось в якихось інтернатах, вони обов'язково мали бути обособлені або тільки серед таких самих, як ці діти. Тобто, а зараз ми живемо, напевне, в час, коли це все змінюється, змінюється на кращу сторону. По-перше, це є рівень обізнаності суспільства про особливих дітей, обізнаності про хвороби, як треба себе поводити із дитинкою, із батьками. До речі, дуже цікавий в соцмережах був пост, я вже не пам'ятаю, батьки якого міста, вони написали цілу низку таку, ну, не правил, а рекомендацій для людей, коли говориться, що не треба питати, яке у вас захворювання там зразу, коли ти ще з людиною не познайомився, а зустрівся, наприклад, хвилину назад на майданчику. Просто можна посміхнутися, до дитини посміхнутися, спитати, що дитина ваша любить. Ну, тобто, якось так себе вести більш коректно, щоб не травмувати, не образити людину. Я знаю, кілька тижнів тому ви організували семінар для батьків, які виховують особливих діток, на тему права таких особливих діток та їхніх батьків. Скажіть, будь ласка, чи все вдалося? І як пройшов у нас в місті цей семінар?
Семінар вдався. Дуже було приємно бачити велику кількість батьків, які прийшли на семінар. Тобто він був потрібний, він був корисний. Люди приходили всі з проблемами того, що вони щось не отримують, або десь їх не приймають, або якісь там соціальні виплати вони не розуміють, чому їм нараховують так чи інакше. Ліки безкоштовні – це так само зараз у нас в країні дуже актуальне та гостре питання, тому що жодна нозологія не фінансується на 100%. І є такі захворювання, які взагалі держава не допомагає людям, вони змушені все за свій рахунок. І саме основне, що було на цьому семінарі – доводиться батькам звертатися не усно, як ми звикли. Ми прийшли там в СОБЕС чи в поліклініку, ми спитали, бо ж ми прийшли в установу, спитали, чи можемо ми там отримати якісь ліки чи якісь засоби реабілітації. І оці відповіді, виявляється, вони не завжди такі, які відповідають дійсності. Людям просто ніхто не радить. Що можна десь звернутися, десь більше написати, чи згідно якогось закону, чи, можливо, якусь програму на місцевому рівні треба, щоб депутати прийняли, і людина буде отримувати допомогу. А в нас чомусь цього немає, ні взаєморозуміння, ні допомоги чиновників таким родинам. В нас в Рівненській області які такі найбільш болючі проблеми? У нас дуже багато батьків не отримують підгузки для дітей, яким вони потрібні постійно. Це таке якесь питання, ми вже коли зустрілися з батьками на семінарі, хтось каже, я отримую, йому дає там чи поліклініка, чи хто його має видавати, чи СОБЕС. Інші говорять, що нам відмовляють. Ну, відмовляють, що немає грошей. Але це питання піднімалось взагалі по всій Україні в багатьох містах. І люди там, де вже проводили семінари, бо їздить ця людина, Татаринова Лариса Анатоліївна, і вона радить з правової точки зору, як правильно звернутися, написати, і щоб програму створили. І в тих містах, де вже вона була, вже добилися люди, і вони отримують. Ну, я сподіваюся, що наші батьки так само скооперуються, напишуть звернення якесь таке, вже не одна людина буде звертатися, а багато. І тоді буде ясно, що це така проблема, яку потрібно вирішувати. Чи знають взагалі батьки, що гарантує їм держава та їхнім особливим діткам? Ну, це, знову ж таки, тема обізнаності. Не все, далеко не все знають. Є такі батьки, які сіли і прочитали, розібралися, і щось там уже стараються добиватися згідно своїх прав. Але дуже багато є люди, які живуть, наприклад, десь в такій місцевості, в селі, де, може, в них і немає того інтернету, немає, ну, де це прочитати і... Вони, звичайно, вони приходять в СОБЕС і там просто запитують, що мені можна порадити. І тут спрацьовує людський фактор. Якщо людина, яка працює на цьому місці робочому, перейнялася проблемою, вона може порадити, як їм краще звернутися, що написати, якусь матеріальну допомогу, які в них проблеми. І тоді цим родинам, цим людям допомагають. Але часто говорять, що ні на що немає коштів, вам нічого не положено, все, що положено, ми вам дали, ну, щось такого плану. Тоді людина стається зі своєю проблемою сам на сам. Чи плануєте ви знову організувати подібні заходи, подібні семінари в нас в Рівному, і наскільки вони важливі? Ну, важливі, я думаю, що, звичайно, що важливі, тому що, по-перше, це такий елемент, коли зустрічаються дуже багато людей з подібними проблемами, вони спілкуються, вони діляться досвідом. Ти розумієш, що ти не один, ти не сам, це навіть морально якось так підіймає дух, можна так сказати. По-друге, це правові моменти, які потрібно знати, і хотілося, щоб в нас вони проводилися, можливо, не за ініціативи самих батьків чи яких там благодійних організацій, а, можливо, якось самі чи управління соцзахисту могли би організовувати подібні семінари, проводити, запропонувати
запрошувати батьків, бо ж в законодавстві є постійно зміни. Якісь нові закони, постанови, як їх розуміти, ну, як правильно, що там має бути, що взагалі в цій постанові, роз'яснення якісь надавати людям. А на рахунок, чи ми, ну, якщо буде багато людей, які потребують, я думаю, ми змогли би провести ще раз з задоволенням. В яких структурах найменше чують батьків та їхніх особливих дітей? Напевно, саме велике питання – це лікування. Лікування, реабілітація – це всі ті заходи, які спрямовані на покращення стану здоров'я дитини. І зараз дуже мало фінансується. Люди не отримують ні ліків, не отримують путівок на якусь реабілітацію, на оздоровлення, які вони могли би отримати, поїхати кудись там з дитиною. Люди, ну, самі на себе, і ми бачимо це так само, дуже багато зборів, дуже багато звернень в благодійні фонди, коли людина просто не може оплатити лікування своєї дитини і змушена звертатися. Друге – це проблема інклюзії. Коли в школах не хочуть приймати, якось там відговорюють, залякують, або говорять, в нас немає тут інклюзивних класів, а дуже багато батьків хочуть, щоб їхні діти вчилися і соціалізувалися, навчилися бути в соціумі без мами, самі якось уже бути дорослішими, трошки самостійнішими. Це теж дуже важливо в житті і в дитини. Ну, в собєзах, я не знаю, була така проблема, бо помінялось трошки законодавство, не отримували взуття дуже довго, і зараз так само, я знаю, що ця є проблема. Ну, так. На жаль, наша програма завершується. На сам кінець, що б ви хотіли побажати батькам, які виховують особливих діток? Батькам і родинам, які виховують особливих діток, хочу побажати віри. Насамперед, віри в себе, в свої сили, що ви справитесь, зможете допомогти вашій дитині, віри в ваших діток. Можливо, комусь потрібна віра в диво, нехай вона у вас буде, нехай все буде тільки найкраще. Нагадую, у нас в гостях була Каріна Прокопюк, заступник голови громадської організації Всеукраїнської асоціації кришталевих людей. І спілкувалися ми про проблеми, з якими щодня зіштовхуються батьки особливих діток. Бажаю вам бути милосердними та добра вам у серці. З вами була Ярослава Княжинська. Побачимось!